вельмишановні українські військові! В цей час боротьби за становлення української нації я звертаюсь до вас як український архієрей, любиця священників та парафіян багатотисячної Донецької єпархії Православної Церкви України. Вже півроку нашу країну розривають на шматки справжні варвари. Вони гвалтують, крадуть, вбивають та нищать все живе. Вже півроку наш народ зшиває все назад. Крок за кроком повертає території, лікує скалічених людей, ховає тіла полеглих. Ми всі докладаємо максимум зусиль, щоб врятувати нашу незалежність. Та ворога це, на жаль, зараз не зупиняє. Він продовжує сіяти смерть, ненависть та намагається нібито офіційно відібрати наші території. Усі ці так звані референдуми відбуваються з однією метою – повністю знищити Україну. Прикриваючись референдумами, росіяни намагаються приховати воєнні злочини. Тисячі невинно убієних, зґвалтованих, скалічених та депортованих мирних мешканців Маріуполя та інших міст України є тією ціною, якою ми платимо за нашу з вами свободу. Такі вони, якщо б наші маріупольці не ходили туди на ці референдуми. Ми повернемося скоро, ребята, ждіть, ми скоро будемо там.